Мої вітання всім, хто зараз дивиться телеканал «Орбіта». Наразі час новин, і сьогодні я пропоную переглянути такі сюжети. 2 місяці без заробітної плати. Шахтарі державного підприємства «Вугільна компанія Краснолиманська» вийшли на страйк. В очікуванні підрядника та мільйонів гривень. Про багатостраждальну вулицю Шмідта говорять місцеві мешканці та водії. Спека повертається, рух вантажівок обмежено. Порушники виявляє «Укртрансбезпека» за допомогою вагового комплексу. У Мирнограді роблять світлішими вулиці приватного сектору. Облаштовують ліхтарями ті, де багато років не було освітлення. У селищі Гродівка на завершальній стадії масштабний ремонт місцевої амбулаторії, в якій обслуговуються майже 4 тисячі мешканців. І знову протест вугільників. Цього разу здали нерви в родинах гірників державного підприємства «Вугільна компанія Краснолиманська». О 6 ранку обурені невиплатою заробітної плати шахтарі та їх дружини зібрались перед прохідною. Вікторії Кузьміні люди розповіли, що востаннє отримували гроші ще в середині травня. І це був аванс за квітень. Деталі в сюжеті. З половини 6 ранку під прохідною вугільної компанії «Краснолиманська» почали збиратися шахтарі та їх дружини. Люди прийшли, аби дізнатися, коли ж їм нарешті виплатять заробітну плату за 2 місяці – травень та червень. Ми зібралися тут для того, щоб узнати, коли, наконец, на нашому доблесному підприємстві буде оплачена зарплата. К сожалению, розговорів було багато, а от людей прийшло мало, тому що всі банально бояться потеряти робоче время в робоче місце, наше нелегке время. А нам хочеться знати, коли будуть гроші, коли я зможу заплатити по счетам, коли я зможу скупитися в холодильник, коли в мене будуть гроші, наличка. Мені просто цікаво. Мій муж працює на Краснолиманській, спомагальний участок МДО. Вот последний раз он получил зарплату 18 мая. Обещают, говорят, то счета замороженные, то в банке какие-то проблемы, то ООО не перечисляет, то еще там куча каких-то всяких проблем. Впродовж 2 місяців люди лише і чують від керівництва, що треба трохи потерпіти та що все наладиться. У той час як гірники, які працюють у товаристві «Краснолиманське», яке орендує пласти та обладнання у державного підприємства, отримують зароблене своєчасно. 2 місяці без грошів'я вдарили по сімейному бюджету родин. Декого через борги вже почали відключати від енергопостачання. Останній раз зарплату в кінці мая. Як далі, більше ні. Больше не давали. Как живете в 2 місяці? Ну, на зарплату жены в долгах. Вот сейчас за май месяц уже зарплата вся уйдет в долг. Нужно что-то за что-то коммунальные услуги платить, за счета за свет, за воду. Это еще пока отопления нету. А что будет дальше? Коли ж гірники та їх дружини зажадали діалогу з керівництвом вугільної компанії, виявилося, що на підприємстві нікого з перших осіб немає. Директор Юрій Корнієв із заступниками перебуває в Києві. Але близько 8 ранку на підприємство приїхав голова профспілкового комітету Валентин Шепотін. Ми хочемо з вами пообщатися. Пожалуйста. По поводу заробітної плати, що ви нам можете сказати цікавого? Ну, генеральний директор вже виступав, сказав, що в течение 5 робочих днів вона буде виплачена. Вчора було 5 днів. Ну, і? Зараз те ж саме. Ну, і чекаємо. Ну, що ми чекаємо? Пожалуйста, директор, або ж замдиректора, кого-то ми можемо увидіти? Вони всі в Києві. Главний бухгалтер. Вони всі в Києві. Ми неоднократно посещали міністерство, розмовляли з міністром, в тому числі. Наше підприємство давно не отримує средств на себестоїмость. Ми заробляємо себе самі. Ну, видимо, не настолько много, чтобы погасить все долги. Предприятие, которое работает, которое стабильно работает, которое выполняет свою работу, финансов не имеет. Хороший вопрос. За словами Валентина Шепотіна, люди не можуть отримати заробітну плату через те, що банківські рахунки підприємства арештовані. Ну, счета заблокированы и не первый раз уже, скажем так, и, скорее всего, за те задолженности, которые имеются у предприятия. Счет уже открыт 12 числа. До сих пор выполнение этого распоряжения повисло в воздухе. Валентин Шепотін додав, люди не можуть отримати зарплату через те, що оригінал документу про зняття арешту з банківських рахунків з 12 липня не може дійти до фінансової установи. Але під кінець нашого спілкування запевнив, виплата заробітної плати – питання кількох годин, і до вечора шахтарі отримують зароблене. 2,5 роки тому, прийшовши до влади, команда Руслана Трибушкіна заявила про намір капітально відремонтувати вулицю Шмідта. Але поки до робіт приступити так і не змогли. Причин маса. Від збільшення кошторисної вартості проєкту до неможливості знайти виконавця для проведення ремонту. До початку капітальних робіт влада ставить завдання підтримувати вулицю в проїжджому стані. Чи вдається? У місцевих мешканців та водіїв сьогодні розпитувала Наталія Бірюкова.
Вулиця Шмітта волога та запилена одночасно. Там, де асфальту немає взагалі і ями в коліно по проїжджій частині – калюжі і бруд. Там, де натяк на дорожне покриття ще залишився – стовпи пилюки. Фігурне водіння – основи проїзду бідолашною вулицею. Водіям, які подолали цю дорогу, інші шляхи та напрямки вже не страшні. Ідеальна вулиця для проїзду. Я живу тут, тут капець. Одно слово. Уже на протяжении, наверное, лет шести. Вот это такие ямы. А зимой вот это, если не сделают, будет вообще невыездное. И смотрите, детки выходят, в школу идут. Тут пакеты надо одевать на ноги, потому что выйти через нее и перейти куда-то просто невозможно. Вот. Власти говорят, что поддерживают ее в проезжаемом состоянии. Нет, она не проезжаемая. Тут люди оставляют бампера, грузовые машины оставляют бампера здоровые, вот здесь валялись. Это просто ужас. Просто ужас. Ничего другого не могу сказать. Первая, вторая скорость, все. 20-15 км в час, все. Кто вот хозяин? Где вчера в этом городе? Это невозможно. Полигон лучше, чем эта дорога. Вы откуда? С Вознесенска, Николаевская область. А что у нас здесь делаете? Ну, я сейчас груз везу. Ясно. По этой улице приходилось уже ездить? 20 лет езжу, но такой дороги еще не было. Ужасно, ужасно путешествовать. Машина бьется капитально, дороги никакие. Надо ремонтировать срочно. Говорят же, таксисты не ездят по Шмитта. Как вы рискнули? Я тоже живу. Ездим. Вообще оцените состояние ее. Да ну вы же видите, какое состояние. Все обещают, но никто ничего не делает. Обещают только тогда, когда надо кого-то выбрать. Тогда обещают. Сколько, например, от космоса доехать до ЖД вокзала? Ну, не меньше сотни. Скорость, какой вы здесь едете? 15-20 километров. Спасибо. На первой передаче. Все це знають ті, від кого залежить просування вперед по визначенню фірми, яка б змогла відремонтувати вулицю. Неповний місяць тому в системі «Прозоро» Покровськводоканал оголосив про проведення тендеру на капітальний ремонт вулиці Шмітта. Це вже шостий пошук підрядника. Початкова сума в 40 з невеликим мільйонів збільшилась 4 рази. Замовник робіт комунальне підприємство «Покровськводоканал» пропонує за 185 мільйонів 239 тисяч гривень замінити полотно дороги, облаштувати її узбіччя, зробити тротуари, встановити зовнішнє освітлення. Початок капітального ремонту вулиці Шмітта пов'язаний з виведенням старого водогону, прокладкою нового та перепідключенням абонентів займається водоканал. У торгах на рівних умовах можуть брати участь вітчизняні та іноземні фірми всіх форм власності. Переможця визначать лише за найнижчою ціною, яку він готовий запропонувати за виконання визначеного проєктом обсягу робіт. Тендерні пропозиції приймаються до 23 липня, а ось аукціон в електронному варіанті проведуть 28 серпня. Капітальний ремонт вулиці Шмітта повинен бути закінчений в останній день 2020 року. Ну а поки вулиця Шмітта не проїзна, великовантажні автомобілі, що рухаються з боку Роденського, об'їжджають наше місто через село Гришини. Ділянка дороги від траси і до населеного пункту в ідеальному стані, їхати нею одне задоволення, але не сьогодні вранці, бо там на водіїв чекав сюрприз у вигляді пересувного вагового комплексу. 28 градусів за Цельсієм – це критична позначка, при якій асфальт починає плавитися. А маневруючи по дорозі, перевантажені фури непоправно псують дорожнє покриття. Особливо гальмуючи на світлофорах та поворотах. Тому за високої температури повітря «Укртрансбезпека» виставляє пересувні пункти вагового та габаритного контролю. Один з таких сьогодні вранці почав працювати поблизу Покровська. Згідно з направленням на перевірку, ми працюємо згідно постанови Кабінету міністрів номер 89. Це стосується заходів щодо збереження автомобільних доріг загального користування по території області. Сьогодні ми працюємо на 56-му кілометрі дороги Олександрівка-Покровськ-Константинополь. Разом з представниками облавтодору, габаритно-ваговий контроль вони проводять. Тобто ми фіксуємо випадки, коли вага транспортного засобу перевищує допустиму. Автівка заїжджає на ваги, і інспектор бачить, скільки тонажу вона везе. До речі, цей невеликий, на перший погляд, пристрій безперешкодно зважує автомобілі вагою від 1 тони до 150. Машина зупиняється перед вісовим комплексом. Об'ясняється моїм вторим помічником, співробітником автодора. Записується номер, вноситься в комп'ютер. После чего машина потихоньку, не спеша, проезжает по весовому комплексу, пробивается чек и показывается вес машины.
У першу чергу інспектори Укравтотрансбезпеки перевіряють у водіїв вантажівок наявність усіх дозвільних документів на перевезення вантажу і лише потім відправляють на зважування. Цей перевізник дотримався усіх норм. Його загальна маса не перевищує дозволену для руху автошляхами в день. Ті ж, хто все ж таки порушить вимоги законодавства, заплатять за це. Якщо транспортний засіб рухається без дозволу, то ж транспортний засіб може отримати дозвіл на проїзд дорогами користування з перевищенням вагових норм. Якщо без, то йому нараховується плата за проїзд за той проміжок, який він вже проїхав, а далі він зупиняється до усунення вагових перевантаження. Окрім зважування вантажівок, інспектори Укртрансбезпеки також перевіряють дотримання транспортного законодавства у сфері пасажирських перевезень та інших транспортних засобів. А водіям фур з навантаженням 7 і більше тонн на одну вісь нагадують, за температури повітря вище 28 градусів пересуватись автомагістралями заборонено з 10 ранку і до 10 вечора. Це ще не всі новини випуску, і далі розповімо. У Мирнограді монтують вуличне освітлення у приватному секторі. У селищі Грудівка на завершальній стадії ремонт місцевої амбулаторії. У Мирнограді турбуються про вуличне освітлення у приватному секторі. Використовують для цього ліхтарі, які вже були у вжитку, але все ще в гарному стані. Особлива увага тим вулицям, де багато років вуличне освітлення було відсутнє взагалі. Світлана Бова продовжить тему. Жителі вулиці Кар'єрної віднедавна мають вуличне освітлення. Про нього мріяли давно і неабияк зраділи, коли комунальні служби почали встановлювати на стовпах ліхтарі. Район темний, це стандарт. У нас дома практически по всей улице идут с одной стороны. Другая часть улицы – это там, где были бывшие бараки. Ну, как бы свободная территория, которая сейчас поросла кустарником, деревьями, и в темное время суток ходить очень проблематично. Люди идут и на остановку, и там дети на кружки, в школу, как бы в темное время суток достаточно опасно. Мы обратились в городской совет. Значит, нам помогли в этом вопросе. Сейчас вообще все прекрасно. То есть ходить не страшно. Освітили і тут пам'ятник, який там павшим воїнам. Зараз це все освітляється. Світильники, якими облаштовують приватний сектор, раніше використовували для освітлення центральної частини міста. А вивільнилися вони після впровадження комплексного проєкту з заміни системи вуличного освітлення, який профінансував іноземний грантодавець. Завдяки спільному проєкту мирноградської влади та корпорації «Невко» цьогоріч по місту було встановлено майже 2000 нових енергозберігаючих ліхтарів. Світильники, які вже були в використанні, в хорошому робочому стані. Отож було вирішено, вони ще послугують на користь жителів міста. У 2016 році містом був заключений контракт з корпорацією «Невко», благодаря якому вже в 2018 році ми реалізували програму по заміні лінії наружного освітлення по території міста на сучасні світодіодні фонарі і новий кабель СІП. Виконуючи цю програму, ми обіцяли жителям нашего города, а именно по частному сектору, который был не освещен, что при снятии старых фонарей, которые в нормальном состоянии, мы будем переставлять их и доосвещать те участки города, которые, к сожалению, до этого момента находились вообще без света. Вуличним освітленням саме приватного сектору зайнялися не випадково. На багатьох вулицях давно бракувало світла у темний час доби. На встречах с жителями частного сектора они не раз говорили о том, что основной проблемой, которая беспокоит, это является освещение улиц частного сектора. И после того, как проект с грантодателем «Невко» был реализован, мы можем приступить к этому решению этого вопроса намного быстрее, системнее и тщательнее. Уже за этот короткий промежуток времени установлено 95 светоточек и уложено 6 километров проводов. Эту работу мы также будем планово выполнять, в зависимости от возможностей местного бюджета и в этом году, и в последующих. На першому етапі робіт комунальники висвітлюють 10 вулиць приватного сектору – Вишневу, Кравченка, Одеську, Тюленіна, Юридичну, Доценка, Травневу, Донську, Колодязну та Разіна. Стартували з вулиць у центральній частині міста і зараз рухаються у район шахти 5-6. Мешканці уже можуть оцінити зроблене. Наприклад, по вулиці Вишневі, протяжність якої близько кілометра, встановили 15 ліхтарів. Світліше стало і в інших частинах Мирнограда. З освітленням, звісно, стало намного краще, тому що всю вулицю видно, не страшно ходити, а то йдеш, як в потемочках, так страшненько було, а зараз добре. Темно було, а тепер 9 годин зажигають і дуже приємно, дуже добре. Благодарні, звісно, всі жителі, що світ є, тому що це вже вважається окраїна міста.
тепер хоч безпечно ходити, я говорю, видно хоч. Таким методом облаштовують вуличне освітлення на тих ділянках приватного сектору, де є технічні можливості для підключення. Зокрема, наявні міські електролінії, які за потреби подовжують. А там, де таких умов немає, пропонують інший варіант вирішення проблеми. К сожалению, на сегодняшний день отсутствует возможность техническое подключение всех районов города таким способом. Так, район площадки у нас невозможно осветить нашими линиями. Поэтому мы обращаемся к жителям нашего города о том, что мы уже успешно второй год реализуем. И на сегодняшний день только за этот месяц мы установили 9 таких фонарей. То есть мы используем наши фонари, устанавливаем их за счет города, но подключаем к счетчикам потребителей. Затраты с эконом-лампой – это достаточно небольшие, с учетом того, что житель уже сам будет контролировать время включения и выключения. На роботи з вуличного освітлення приватного сектору у Мирнограді з міської казни уже виділено майже 200 тисяч гривень. У цю суму входить вартість самих робіт, придбання нових кронштейнів, дротів та електроламп. Ось уже півтора роки в селищі Гродівка триває комплексний ремонт місцевої амбулаторії. Сьогодні роботи на завершальній стадії. Перетворення торкнулися чи не усіх систем та елементів будівлі. Мої колеги дізнавались, що уже зроблено та якою амбулаторія буде після закінчення ремонту. Сьогодні Гродівська амбулаторія вже здалеку виділяється оновленою покрівлею, фасадом, сходами і пандусом. Красивіше стало всередині, де ще продовжуються ремонтні роботи. Про те, як будівля виглядала до цього, розповідають місцеві мешканці. Аварійні були стіни, вони були потріскані, маячки було видно на стінах, дуже погана була підлога, кахлі зовсім були розтрощені. Гродівський селищний голова Людмила Рудинко зазначає, будівлю здали в експлуатацію майже 30 років тому, і вона давно потребувала ремонту. Постійно мали проблеми із покрівлею, мали проблеми з каналізацією, із туалетами. Потім відлущувалася плитка і на підлозі, і по стінам. Будівля сама тріскалася, мабуть, не були проведені роботи геодезичні, як треба. Сьогодні роботи на першому поверсі майже закінчені, а от на другому – в самому розпалі. Металопластикові вікна в амбулаторії уже були. Їх встановили у 2010 році в рамках реалізації програми ЄС «Про ООН» – місцевий розвиток, орієнтований на громаду. Тепер же відремонтували стіни, стелю, підлогу та двері практично в усіх кабінетах та кімнатах. Поремонтували кабінети, всі кабінети і санвузли, маніпуляція, кабінет акушерства. На другому поверсі у нас дитячий кабінет, фізкабінет, стоматолог кабінет. Особлива гордість Гродівського медзакладу – лабораторія. Тут уже нова стеля, обкладені кахлем стіни, підлога застелена новим матеріалом, замінені батареї опалення та електропроводка. Ми чекаємо ще нові меблі. Должні отримати ми. Тут буде витяжний шкаф, дуже красивий, нова, оці всі шкафи, все це буде, всі тумбочки мінятися, столи, все це буде нове. Витяжка вже на чердаку у нас, на даху зроблена, вона працює, включається, все нормально. В цілому ж ремонт будівлі амбулаторії передбачає цілий комплекс робіт, більша частина з яких уже виконана. Заплановано покрівля, ремонт покрівлі, теплоізоляція, тому що зараз на слуху у всіх енергоефективність, так що у нас тепер ми менше будемо витрачати енергії, а хочу сказати, що це одна з єдиних амбулаторій, яка працює на електроопаленні. Стіни тріскалися, стіни зараз стягнули, зробили стяжку, потім зробили утеплення, поміняли покрівлю, замінили підлогу, яка теж піднімалася і тріскалася, штукатурні малярні роботи по стінам, каналізація, водогін, туалети зараз, все в порядку. Усе це робиться для близько 4 тисяч мешканців не лише Гродівки, а й сусідніх населених пунктів, які обслуговуються в цьому медзакладі. Загалом в амбулаторії працює 11 фахівців, 2 з яких – сімейні лікарі, а 5 – медсестри. При цьому є вакансії. Ремонт амбулаторії планують завершити до кінця літа і урочисто відкрити на День Незалежності. На сьогодні це все. Не пропустіть новий випуск інформаційної програми «Час новин», який відбудеться завтра о 19:30. До побачення.